Міжнародний канал продажу важких наркотиків ліквідували правоохоронці в Києві. Наркодилери готували рекордну партію до перевезення у країни Євросоюзу. Заробляли на цьому мільйони доларів. Детальніше розкаже Даніл Снісар. Спецоперацію із затримання членів міжнародного наркоугруповання оперативники провели вночі. Ділки винаймали приватний будинок, там і ховали заборонені речовини. Правоохоронці вилучили більше 200 кілограмів героїну. Ще 100 під час спроби транспортування партії в одну з країн Євросоюзу. У результаті рейду затримали 6 осіб. Наймолодшому члену зазначеного угруповання не виповнилося 30 років. Це 28-річний громадянин Азербайджану, студент. Та всі інші – це досвідчені наркозлочинці, всі громадяни Туреччини, віком від 55 до 60 років. Кожен з них відповідав за свій напрямок роботи. Одна частина групи постійно знаходилась на території України, займалася підприємською діяльністю під прикриттям. Вартість вилучених наркотиків більше 25 мільйонів доларів, розповіли у Нацполіції. Україну члени наркокартелю використовували як транзитну територію. Заборонені речовини транспортували з Афганістану. І вже з України наркокур'єр доставляв психотропи України Європи. Героїн приховувався від митного контролю або в овочах і фруктах, або в спеціально обладнаних потайних відділеннях вантажівок. Продовжуються слідчі дії, спрямовані на встановлення інших членів наркоугруповання, які перебувають як на території нашої держави, так і за її межами, для притягнення їх в подальшому до кримінального відповідальності. Затриманим іноземцям загрожує в'язниця. Організаторам злочинного бізнесу світить від 9 до 12 років за ґратами. Це не вперше. Я думаю, не востаннє працює департамент протидії наркозлочинності. Це результат реформування нашого підрозділу. Це результат нашої наполегливості, наших дій, спрямованих на документування саме злочинних угруповань. Таке викриття злочинного угруповання друге за останній місяць. Наприкінці березня правоохоронці також вилучили велику партію героїна. За результатами двох спецоперацій майже тонну наркотиків загальною вартістю понад 1,5 мільярда гривень. Даніл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».